321 мільйон гривень проситиме Луганська облдержадміністрація в уряду, щоб підготуватися до зими. Ці гроші потрібні на ремонт електромереж та зарплати співробітникам Луганського енергетичного об'єднання. Про це на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій розповів заступник голови держадміністрації Геннадій Іваненко. Ми прийняли рішення на основі того експертного висновку, який нам надав експертний інститут, і на основі тих доповідей, які представили департаменти облдержадміністрації, представники Луганського енергетичного об'єднання та ДСНС. Бачимо, що з приходом осінньо-зимового періоду може виникти надзвичайний стан, тому б'ємо тривогу і звертаємось до Кабінету міністрів за допомогою.